Абсолютний чемпіонат світу з кіокушінкай карате неофіційно називають Олімпійськими іграми. Відбувається він з 1975 року, розповідає хмельницький тренер кіокушінкай карате Іван Шимків. Він проводиться раз на 4 роки. Ми відібралися у складі двох чоловік від Хмельниччини. Тимець Олександр вже вдруге їде на цей чемпіонат. Він минулого разу був, це 4 роки тому. Альона відібралася вперше. Цей чемпіонат архіважливий. Тут, знаєте, всі, коли нас питають, чи ви зможете там перемогти, цей чемпіонат настільки важливий, що на ньому участь – це вже почесно. Щоб попасти на такий чемпіонат, потрібно мати особистий рейтинг і перемогти на відбіркових змаганнях, додає Іван Шимків. Ми на протязі 3 років намагалися виступати добре на міжнародних стартах, для того, щоб вона набрала рейтинг і попала. Тільки в липні місяці було вирішено, що Альона виступатиме на цьому чемпіонаті. До чемпіонату світу відібрали 62 кращі спортсменки. Наразі відома перша супротивниця, каже Альона Вересняк. Самі тяжко повірити, і коли мені сказали, що їду, дуже тяжко було повірити, що все-таки здійснилася мрія, що да, попаду в Японію на чемпіонат і зможу битися, тим більше перший поєдинок з Японкою. Щоб підготуватися до абсолютного чемпіонату світу з кіокушінкай карате, ретельно підбирали тактику і переглядали поєдинки супротивників, ділиться спортсменка. Ми фактично передивлялися поєдинки, дивилися противницю, що вона б'є, що вона робить, намагалися певні, якби під неї підлаштовуватися, робити якісь певні комбінації, не давати цього робити. Змагатися у чужій країні важче, ніж у себе вдома. Це інший клімат і емоційна атмосфера, розповідає дівчина. Битися, скажімо, в Україні легше, тут рідні стіни, вони підтримують, допомагають. За кордоном складніше. Ну, зрозуміло, що цікавіше. Спорт дуже мені багато чого дав. Можна подивитися Європу, поїздити, показати себе і подивитися, що там є. Щоб досягти успіху, потрібно щиро вірити в це. І з кожним кроком наближатися до своєї цілі, переконана спортсменка. Вартує просто деяким людям, які кажуть, що в них нічого не виходить, просто подивитися, наприклад, паралімпійські ігри, де люди там, ну, з певними, там, скажімо, обмеженими можливостями, вони виходять, в них є час тренуватися, вони здобувають ці медалі. Ти можеш бути дуже талантливим, але не реалізувати цього все. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.